Згідно з Кримінально-процесуальним кодексом України, з 1960 року і по сьогодні священиків, адвокатів, лікарів можна допитувати, якщо з них знімається відповідальність. Хто, як і за яких обставин може це зробити, не передбачено. У 2008 році нардеп Володимир Марущенко вніс проєкт зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Пропонувалося зазначити, що адвокати, лікарі, юристи та психологи можуть розголошувати професійні таємниці лише за письмової згоди особи, яка їм довірилася. А священнослужителів взагалі не можна допитувати в якості свідків. На першому слуханні у червні цього року закон було прийнято, але в кінці вересня «за» проголосувало тільки 87 депутатів. І досі таємниця сповіді може бути розкрита і використана як свідчення. Отець Володимир Прокіпчук, судовий вікарій Коломийсько-Чернівецької єпархії, вважає, що подібні спроби робилися багатьма попередніми режимами, які зрештою відійшли у небуття, а церква залишилася. Колись в історії церкви були монархи, які шляхом допитування чи інших таких дій старалися впливати на священика, щоб тим самим виявляти злочини проти держави. Проте, тим самим, коли в разі такої поведінки, якби сталося, священик зраджує насамперед Христа, зраджує того каїнака. Бо коли людина приходить до сповіді, вона не сповідається перед священником, але сповідається перед Господом. Для працівників прокуратури, міліції, адвокатів ця тема неприємна, тому з нами поспілкуватися відмовилися. Хоча у більшості своїй вважають таке явище суспільного життя аморальне і неприпустиме. А що про це думають коломияни? Я думаю, що не можна. А чому? Тому що є якісь інтимність, сповіді. Ні, якщо він зробив в своєму випадку правопорушення, його можна допитувати. Але якщо це є таємниця сповіді, то це абсолютно неможливо. Ну, це вже вони будуть відповідати перед Богом, якщо вони видадуть те, що ми їм довіряємо. А що маєш запитувати? У нас там такі закони, що хом робить. Так чи ні? Угу. Що хє робить?